Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі п'ятниця, 18 жовтня. Далі у випуску ви дізнаєтеся, якими подіями завершується робочий тиждень на Закарпатті. Програма «Національний кешбек. Як скористатися послугою?» Епідеміологічна ситуація краю, рівень захворюваності, день писемності та мови, Шана Соловгіній. Світовий банк підтвердив прогноз зростання валового внутрішнього продукту України на 3,2% у поточному році, проте різко погіршив його на 2025 рік – 6,5% до 2%. Прогноз зростання економіки України на 2025 рік знижено на 4,5% до 2%, що відображає припущення щодо продовження військових дій, йдеться в економічному огляді для регіону Європи та Центральної Азії, опублікованому в четвер. Водночас СБ поліпшив оцінку зростання у 2026 році на 1,9 пунктів до 7%. За словами віце-президента Світового банку у справах регіону Європи та Центральної Азії Антонелли Бессані, країни регіону успішно подолали нещодавне потрясіння, пов'язані з високою інфляцією, наслідками вторгнення Росії в Україну, а також повільними темпами зростання економічної активності в Європейському Союзі. Очікується, що темпи зростання в регіоні сповільниться до 3,3% цьогоріч і на 3,5% 2023 року, а 2025 року спостерігатиметься подальше зниження до 2,6%. Для прискорення зростання продуктивності в довгостроковій перспективі Бессані рекомендувала країнам вищезгаданого регіону істотно підвищити якість середньої та вищої освіти. Державна програма підтримки українських виробників набирає обертів у державі. Експериментальний проєкт «Національний кешбек», що стартував у серпні цьогоріч, передбачає повернення 10% вартості продукції, виробленої в Україні, на картку покупцю. І вже поширюється на 260 тисяч товарів, 1350 виробників та понад 20 тисяч точок продажу. На Закарпатті також долучається бізнес та населення. Одне з підприємств краю, яке вже у системі національного кешбеку, релокована компанія виробництва косметики. Досвід їх участі у програмі вивчали представники обласної влади на чолі з очільником Закарпатської ОВА Мирославом Білецьким. Як все працює, розкаже Ірина Ковальчук. 130 з 200 товарів релокованої компанії з Києва до Ужгорода, що виробляє косметику, вже зареєстровано у програмі «Національний кешбек». Реєстрація дуже проста, тобто потрібно було зайти просто в портал «Дія», зареєструвати нашу компанію та подати нашу продукцію. І вже буквально через пару днів ми були учасниками програми. У нас є маркування наше, яке підходить під вимоги, сертифікація нашої продукції. Це більший попит на нашу продукцію, на українські бренди. Тобто зараз українські бренди і так можуть складати конкуренцію імпортним, але це додаткова перевага, чому людина може звертати увагу саме на український продукт. Вона її купляє з полички і отримає 10% кешбеку. Це дуже класно. Для нас це збільшення попиту, збільшення продажів і більше можливості розвиватися. Дуже класна ініціатива. Ми б хотіли, щоб таких було більше, тому що це підтримка бізнесу. Бізнесу зараз, як і багатьом, дуже важко, але це розвиток нашої економіки в Україні. Досвід участі підприємства у програмі «Національний кешбек» вивчали представники обласної влади. З робочим візитом компанію відвідав очільник Закарпатської ОВА Мирослав Білецький з делегацією. Дуже гарний приклад, як все-таки треба не покладати руки, а відновлювати підприємство. Тут було нежитлове приміщення, було в дуже поганому стані. Підприємець відремонтував, бачимо хороші умови. І ми бачимо, як зараз можна все-таки працювати, не дивлячись на складні умови. Це підприємство сплачує податки, тут працює близько 30 осіб, і це підприємство виробляє українську продукцію. В межах програми президента, зроблено в Україні, а саме йдеться мова про кешбек, вони участвують в цій програмі. Закликаю всіх користуватися цією програмою, підтримувати українське,
купляти українське. Ідея підтримки вітчизняних виробників та продукції має історичне коріння. Очільник департаменту комунікації Роман Молдавчук каже, згадаємо, у ковідні часи держава виділяла 1000 гривень. На початку 20-го століття діяла програма створення кооперативів під гаслом «Свій до свого по своє», що давало змогу протистояти експансії іноземного капіталу. Так і зараз, у важкі часи для України, вкрай потрібна підтримка економіки. Бачиш товар, котрий промаркований відповідним маркетом, зроблено в Україні, або де є на ціннику написано, що зроблено в Україні. Перед тим відкриваєш у будь-якому застосунку банківському відповідну картку, прив'язуєш її до дії. Це дуже просто зробити. Картка активується, продукт 20-го числа наступного місяця нараховується відповідний кешбек, котрий ти можеш витратити. Ну, я в даному випадку хочу витратити на книги. Економіка розвивається, український виробник отримує додатковий стимул, тому що продається українська продукція. Ну а ми, як споживачі, маємо до 3000 гривень додаткових коштів, котрі можемо використати на свої потреби. 16 виробників та 4 торговельні мережі Закарпаття долучилися до участі у програмі «Національний кешбек». Процес набирає обертів. Виробники продукції, які мають зробити наступні дії для того, щоб стати учасником цієї програми. Та продукція, яка ними виробляється, обов'язково проходить реєстрацію через дію шляхом занесення всіх штрих-кодів товарів, які стають в подальшому учасниками цієї програми. Другий етап – це вже торгівельні мережі, які безпосередньо реалізовують цю продукцію. Вони теж проходять реєстрацію як учасник цієї програми через дію, використовуючи свій власний електронний цифровий підпис, заносячи всі свої дані. Є умова реєстрація всіх касових апаратів, через які здійснюється реалізація тих продуктів, які зареєстровані в національній програмі. Виключно ті суб'єкти господарювання, які перебувають на загальній системі оподаткування. Суб'єкти господарювання, які використовують спрощену систему оподаткування або єдиний податок, не можуть бути учасниками цієї програми. Кожен споживач українських товарів вносить абсолютно власний свій вклад в те, що цей продукт придбавається, розвивається економіка країни. Купуйте українське, отримуйте кешбек, підтримуйте наших виробників та економіку України. Заступниця міністра оборони з цифровізації Катерина Черногоренко підтвердила плани запустити автоматичне оформлення відтермінувань від мобілізації через «Резерв Плюс» цієї осені для перших 3 категорій, які мають на них право – студентів, багатодітних батьків та людей з інвалідністю. Однак точні терміни їхнього запуску не називає. Ці відстрочки – один із наших пріоритетів. Налагоджуємо взаємодію між реєстрами, щоб вони якнайшвидше з'явилися у застосунку, додала заступниця. Міністра. Вона повідомила, що розробники посилено працюють і над впровадженням в подальшому таких автоматичних відтермінувань для інших категорій, зокрема вчителів, родичів загиблих військовослужбовців. За її словами, ведеться також робота, щоб для виїзду за кордон не потрібно було оформлення паперового документа про відстрочку в ТЦК. Поки що така довідка потрібна для виїзду, але ми працюємо над тим, щоб зробити всі послуги ТЦК у смартфоні і звести кількість паперів до нуля, наголосила Чорногоренко. Голова держави також продовжує строки проведення мобілізації на 90 днів, тоді як раніше відстрочка надавалася на строк до півроку і була прив'язана до дати подання заяви, а не указу президента. Таким чином, через максимальні відстрочки завершуються у всіх їх одержувачів у один день – 9 листопада. В Закарпатській обласній військовій адміністрації відбулася нарада з керівниками закладів охорони здоров'я, на якій обговорювали роботу військово-лікарських комісій та медико-санітарних експертизних комісій. Начальник медичної служби Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Михайло Сулдугей підкреслив важливість якісного медичного огляду військовозобов'язаних. Також пан Михайло нагадав про обов'язковість виконання постанов ВЛК згідно з наказом Міністерства оборони України номер 4.
402. Довідки ВЛК або свідоцтво про хворобу обов'язкові для виконання територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Позаштатна постійна діюча ВЛК при територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки є самостійною і не підпорядковується начальнику ТЦК та СП. Крім того, він наголосив на важливості дотримання законності та попередження корупційних проявів під час проходження ВЛК. Забезпечення прозорості та законності в процесі роботи ВЛК має бути пріоритетом, підкреслив Михайло Сулдугей. У прес-центрі Закарпатської ОВА відбувся брифінг щодо епідеміологічної ситуації в регіоні та комплексу заходів профілактики інфекційних хвороб для населення. Обговорили статистику вакцинації, вкотре наголосили на її важливості та проінформували про загальну епідкартину краю. Подробиці у наступному сюжеті. Закарпатці продовжують хворіти на інфекційні хвороби. З початку року в області зареєстровано майже 3000 випадків інфекційних недуг, що на 8% більше аналогічного періоду минулого року. Якщо розглядати структуру загальної інфекційної захворюваності, то найбільш поширеними серед закарпатців все ж таки з початку року були гострі кишкові інфекції, тобто кількість випадків становить 32%, тобто майже більше ніж третина припадає на кишкові інфекції. На туберкульоз органів дихання припадає 19%, стільки ж відсотків складають вірусні гепатити. Хочу окремо виділити групу вакцинокерованих інфекцій, які наразі займають 8% у загальній інфекційній захворюваності, і це є досить багато. Реєстрували на Закарпатті і випадки особливо небезпечних інфекцій. Значну увагу у цьому році ми приділяємо лептоспірозу, тому що за 2 роки ця інфекція досить виросла. Якщо у минулому році було виявлено 80 випадків, то у цьому році уже за 9 місяців виявлено 42%. Основна причина смертності від цього захворювання – це пізне звернення. Особливо хворіють, більшість хворих хворіють, це сільські жителі, які працюють на полі, займаються сільським господарством. І друге захворювання – лаймборельоз. Це захворювання за останні роки дуже виросло. Передається воно через кліщів, Гепатит А. Зараз його досить багато у Закарпатській області. Востаннє така захворюваність була 10 років тому. З початку року захворіло 368 людей. Зросла в регіоні захворюваність на гепатит С. З початку року в Закарпатті зареєстровано 221 випадок і вакцинокерованих інфекцій. На сьогодні в регіоні активно поширюються такі інфекції, як кашлюк та кір. Переважна більшість хворих не вакциновані. Профілактика цих двох інфекцій входить до календаря національного календаря профілактичних щеплень. І, власне, 4 дози вакцини, вони можуть уберегти дитину від кашлюка, і 2 дози можуть уберегти не тільки від кору, а й епідемічного паротиту. Слід зазначити, що обидва ці захворювання, вони можуть починатися як банальні респіраторні інфекції, можуть маскуватися під ГРВІ. І зараз у нас почався сезон захворюваності, тому ситуація може ускладнитися. З початку жовтня також розпочався сезон підвищеної захворюваності і на ГРВІ. За минулий тиждень захворіло більше 3,5 тисяч закарпатців. Що стосується коронавірусу, то на минулому тижні епідеміологи зареєстрували 100 випадків. Епідеміологи на осінньо-весняний період прогнозують циркуляцію 4 штамів вірусу грипу в регіоні. Тому просять жителів краю не нехтувати власним здоров'ям, подбати про профілактику шляхом вакцинації, а у разі хвороби не займатися самолікуванням. Як розповіли в «Укрзалізниці», між Ужгородом та ЧОПом будуть функціонувати 2 паралельні колії – широка та євроколія. У рамках цього проєкту «Укрзалізниця» перекладає широку колію, де в подальшому також паралельно буде укладена євроколія. Крім того, відремонтовано міст і триває оновлення відповідних комунікацій. Будівництво євроколії «Укрзалізниця» має завершити заплановані строки – восени 2025 року. Цей проєкт відкриє нові зручні пасажирські маршрути, ба більше логістичні можливості для вантажоперевезень.
На території усіх 13 громад Мукачівського району органами місцевого самоврядування прийнято рішення про початок опалювального сезону. Це рішення обумовлено значним зниженням середньодобової температури повітря та необхідністю забезпечення належних умов для бюджетних установ громад, включаючи заклади освіти, культури, охорони здоров'я та інші об'єкти соціальної інфраструктури. Опалювальний період для бюджетних установ у громадах Мукачівського району розпочинається за умови, що середньодобова температура зовнішнього повітря протягом 3 діб поспіль не перевищуватиме 8 градусів Цельсія. Усі громади дату старту опалювального сезону визначали індивідуально. Мукачівська громада – з 21 жовтня, Чинадіївська – з 21, Неліпинська громада – з 16 жовтня, Свалявська – з 15, Кольчинська – з 15 жовтня, Нижньоворізька громада – з 21 жовтня, Полянська – з 14, Великолучківська громада – з 16 жовтня, Горунді Ківська – з 15-го, Івановецька – з 15-го, Верхньокоропецька – з 21 жовтня. Жданівська громада розпочне опалювальний сезон 4 листопада. Воловецька – з 17 жовтня 2024 року. У Мукачівській територіальній громаді зафіксовано спалах кору. За останні півтора місяці виявлено більше ніж 20 хворих. Усі недужі – діти. Негативна динаміка про кор зберігається і на сьогоднішній день. Наразі у лікарні перебувають 7 пацієнтів. Детальніше про це у наступному сюжеті. Вірус кору на території Мукачівської громади продовжує поширюватись. Епідситуація залишається напруженою. За інформацією лікарів, з початку року було зафіксовано 25 випадків цієї хвороби. 22 з них – у вересні-жовтні. Спалах кору стався у місті компактного проживання ромів. Наразі на стаціонарному лікуванні перебуває 7 дітей. У поточному році дійсно відмічається незначний ріст захворювань станом на сьогоднішній день, незначний ріст захворюваності на кір. Чому я говорю незначний? Тому що якщо взяти ретроспективний аналіз інфекційної захворюваності, то ми можемо побачити, що випадки росту або ускладнення епідситуації по корі у нас були зареєстровані у 2012 році 55 випадків, і у 2018 році 218 випадків захворювання. Циклічність для Мукачева характерна у 6 років. Тоді 55, там 218, і на сьогоднішній день у поточному році ми маємо 25 випадків. Кір – небезпечне заразне вірусне захворювання, що швидко поширюється. 9 із 10 людей, з якими контактувала інфікована особа, теж захворіють, якщо вони не були щеплені. Першою ознакою кору зазвичай є значне підвищення температури – приблизно через 10-12 днів після інфікування. А вже за кілька днів з'являється характерний висип. Захворювання може мати серйозні наслідки, особливо у дітей віком до 5 років. Ми зараз маємо справжній спалах корі. Цей вірус… От іменно теперішнього спалаху, він не є, просто з мого досвіду, він не є таким важким, який він був 5-7 років тому, коли ми мали декілька летальних випадків. Але все ж таки це захворювання серйозне, і у частини хворих можуть бути ускладнення. Самі небезпечні ускладнення – це пневмонія, сіносіти, отіти одно. Одним із самих небезпечних є корьовий енцефаліт, який закінчується або інвалідністю, або летально. Спеціального лікування від кору нема. Найкращий захист – вакцинація. Знову ми маємо зниження рівня вакцинації, точні цифри вам не скажу. Але маємо і відмови батьків, якась така несвідома поведінка. І в зв'язку з цими тепер міграційними процесами під час війни. Тому прошарок населення, яке не вакциноване від корі, знову збільшився. Є така, не інструкція, а є такі директивні приписи, що якщо у нас є невакциноване населення і там, де є випадок корі, в принципі, однозначно і терміново повідомляється, крім там всіх тих санепідслужб, до відома ставиться сімейний лікар і всіх дітей в осередку протягом там 1-2 діб можна привити від цієї інфекції. Тому що інкубаційний період досить тривалий, і якщо зразу зробити вакцинацію, то навіть ті, які були не вакциновані, які проконтактували з тим хворим, то протягом тих 2-3 тижнів інкубаційного періоду у них вже може виробитися імунітет.
Лікарі кажуть, імунізація є питанням національної безпеки, оскільки здоров'я українців, усіх разом і кожного, зокрема, залежить від рівня охоплення щепленнями в Україні. Для формування колективного імунітету необхідно, щоб рівень вакцинації досягав 95-98%. В селі Імстечеві відкрили алею слави. Село Імстечево назавжди втратило в цій війні Михайла Петровича Ковача, Юрія Петровича Завадяка, Ярослава Валерійовича Бондарука. На знак пошани у центрі села встановили алею слави, відкриття якої відбулося 17 жовтня цього року. Про це пише Білківська сільська рада. Відкрив захід староста Імстечева Михайло Стадник. Саме з його ініціативи та православного храму Різдва Пресвятої Богородиці розміщено згаданий монумент. Разом з ним за упокій душ загиблих воїнів у російсько-українській війні молилися місцеві православні та греко-католицькі священники, які освятили цей монумент. Найбільша літературна подія на Закарпатті – виставка-ярмарок «Книга-фест-2024». 13-й фестиваль книговидавців та авторів української книги проходить в галереї «Ужгород». Свої видання на заході представили 8 обласних видавництв та одне тернопільське. У відкритті виставки взяли участь, зокрема, міський голова Богдан Андрієв, перший заступник голови Закарпатської обласної ради Андрій Шакета, заступник начальника Закарпатської ОВА Юрій Гузенець, літератори, діячі культури тощо. На книга-фесті на відвідувачів чекали новинки закарпатських авторів, автограф-сесії Галини Малик, Олександра Гавроша та Мирослава Дочинця. Презентація нових видань видавництв «Рік У» – «Карпати», «Карпатська вежа», «Патен», «Джура», «Тернопіль», «Граджа». Першу свою книгу «Народжені волею» презентує військовий Євген Грін. На книжковому ярмарку можна було придбати різноманітні новинки для дорослих та юних читачів, поспілкуватися з уже відомими і новими авторами, отримати автографи та багато яскравих вражень. Під час головної літературної події усі охочі зможуть долучитися до збору коштів на FPV-дрони для наших захисників. У Мукачеві відбувся мистецький захід інструментальної музики. Вечір пройшов під егідою сучасного українського композитора, піаніста, лауреата міжнародних конкурсів Мирослава Екмана. Детальніше про концерт розкаже Тетяна Бессонова. О Боже, де ти? Що з ним діється? Не бійся, батько, тої звістки, котру скажу тобі. Твій син у монгольській неволі. Захар Беркут – історична повість Івана Франка про боротьбу давніх карпатських общин проти нашестя монголів та соціального гноблення. За мотивами твору театральну постановку представили студенти Мукачівського кооперативного коледжу. Захід приурочили до Дня української мови та писемності. Жовтень місяць ознаменований тим, що ми в цьому місяці святкуємо і відзначаємо День української писемності та мови. І дуже знаково, що сьогодні на нашій сцені була інсценація Захара Беркута Івана Яковича Франка. Ось що писав Франко у своїй передмові до повісті «Захар Беркут». Повість історична має вартість, коли її основна ідея зможе зайняти сучасних, живих людей. То значить, коли сама вона жива і сучасна. Мета культурних та просвітницьких заходів серед молоді – розвиток патріотизму та незламності. Говори, прийди завтра на кухню і піддатись вашому колопському судові, ну, боярине. Наш суд судить справедливо, а справедливому хіба гріх боятися суду. Безперечно, ми хочемо якраз довести, що українці – це вільний народ, і ніякого тиску вони над собою не терплять. Ми хочемо показати, що це відбувалося віками. Віками ми боролися за нашу незалежність, і зараз українці, як ніколи, мають бути згуртованими. Саме в єдності наша сила, і Франко про це казав. Дуже класно, що студенти пробують себе, пробують усьому, не лише, як, наприклад, вони у своїй спеціальності, митна справа, а пробують себе на сцені, тому що потрібно писати, творити, розвиватися і творити кращу сторону себе. Бо навіть Іван Якович Франко говорив, працювати у праці сконатять. І то не фізично, і то було сказано не про фізичну працю, то було, звісно, сказано про працю розумову, що людина має себе культурно розвивати, працювати, писати, малювати і робити все для того, щоб йти тільки вперед і ні одного кроку назад. Студенти кажуть, обрали саме цей твір української літератури, бо у ньому розповідається, як волелюбний народ нашої землі боронив батьківщину від навали. Трошки було важко грати роль, тому що досить багато слів запам'ятати, і там різні сцени були, але справились все добре. Да, хотілося б повторити, дуже
нам понравилося робити у команді. Дуже сподобалося, дуже хороші люди, які нам допомагали, приймали участь, точно так же хороший колектив. Всі старалися, допомагали друг другу. Так, сподобалося. Ну, це було трішки складно, бо перший раз на такій публіці виступаєш, але справилися з цим, то все добре. До перегляду вистави запросили місцевих школярів. Діти кажуть, враження від постановки найкращі. Дуже хороший сюжет самої вистави, і дуже мені це сподобалось, актери хороші. Мені все дуже сподобалось, особливо гра актерів, це дуже гарно було. Сила народу в його єдності, підтримці, повазі одне до одного, наголошують учасники вистави. У творі Івана Франка Захар Беркут – героїчні та відважні персонажі, що захищають свою землю, що є ототожненням до сміливості та непохитності наших військових. 20-річного жителя Ракошина засудили до 9 років ув'язнення за фактом незаконного придбання і зберігання з метою збуту психотропів в особливо великих розмірах. Також суд ухвалив рішення щодо конфіскації усього належного особі майна. У червні вдома в чоловіка правоохоронці знайшли 445 пакетів з амфетаміном, ПВП та мефодроном, електронні ваги, ложки для фасування, а в мобільному телефоні – листування з потенційними покупцями. Зловмисника затримали, коли він саме забрав заготовлену для нього чергову партію психотропу. Це був амфетамін в особливо великих розмірах. Відтоді закарпатець знаходився під вартою без можливості внесення застави. Там перебуватиме до набрання вироком законної сили. В Ужгороді затримали грабіжників, які побили та відібрали телефон у чоловіка. Подія трапилася вчора ввечері на площі Курятовича. До чоловіка підійшли невідомі особи, вдарили по голові, вирвали з рук мобільний телефон та втекли. Близько 21-ї години в Ужгороді на службовий планшет патрульних надійшло повідомлення про грабіж. Прибувши на місце події, поліцейські виявили чоловіка, який повідомив, що на вулиці до нього підійшли невідомі особи. Вдарили по голові, вирвали з рук мобільний телефон та втекли. Невдовзі правоохоронці виявили імовірних грабіжників, на яких вказав заявник. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування обставин справи. Адже в діях чоловіків вбачають ознаки кримінального правопорушення. Автомобіль Volkswagen зупинили для перевірки в контрольованому прикордонному районі Закарпаття військовослужбовці Мукачівського прикордонного загону. Прикордонники помітили, що в цей транспортний засіб сів чоловік після того, як обійшов контрольний пункт прикордонників. За кермом автівки перебувала жінка. На законні вимоги прикордонників надати для перевірки документи та автомобіль водійка відреагувала злісною непокорою та грубою нецензурною лайкою. Її пасажир також відмовився пред'явити документи для перевірки, аргументуючи, що прикордонники не мають таких повноважень. Крім того, жінка також ігнорувала інформацію співробітників Державної прикордонної служби. Щорахівський район є контрольованим прикордонним районом. Далі водійка викликала співробітників поліції та продовжувала висловлювати словесні образи. Жінку та її пасажира було затримано в адміністративному порядку. Прикордонники оформили адмінпротоколи за порушення прикордонного режиму та злісну непокору законним вимогам співробітників Державної прикордонної служби. До Дня української мови та писемності на малій сцені Мукачівського драматичного театру студенти кооперативного коледжу представили постанову «Захар Беркут». Це свято вкотре нагадує про давність української мови, яка є єдиною державною, та важливість нашої історії та культури. Як пройшов захід, розкажуть мої колеги. Фортепіанні твори українських композиторів 20-21 століть та джазова українська фортепіанна музика лунали днями зі сцени Мукачівської школи мистецтв. Сольна концертна програма «Перлини української інструментальної музики» у виконанні музиканта, композитора, викладача та концертмейстера фортепіанного відділу школи мистецтв Мирослава Екмана зібрали у залі поціновувачів класичної музики. Це подія така, так би мовити, підняття культури на певний рівень, тобто сама мета цих концертів, які я здійснюю, які я організовую, це просвітницьке знайомство із призабутими творами української класики, романтики і часів минулого. Буде презентовано глядачам
твори українських композиторів, фортепіанна музика 20-21 століття. Це насамперед Лисенко, Зимпут, таких композиторів невідомих із світової і всеукраїнської скарбниці. Окрім фортепіано, глядачі мали змогу насолодитися інструментальними дуетами зі скрипкою та віолончелло. Я буду виконувати сьогодні карпатський джаз Сарацького. І дуже приємно мені співпрацювати. Ми дуже часто з ним співпрацюємо, граємо на різних концертах. І дуже гарна людина Мирослав Сергійович. Так що мені дуже приємно приймати участь в цьому заході. Я дуже рада приймати участь у сьогоднішньому заходу. Буду виконувати Лисенка «Мить розчарування». Захід зібрав місцевих та гостей краю різних поколінь. Присутні кажуть, такі концерти надихають і допомагають переосмислити цінність буденних речей. Цей захід, на який ми були запрошені, наші студенти були також запрошені, він розкриває нові, як відчуття середини людини, всередині людини, тому що музика може нас врятувати завжди. Навіть якщо, коли ми прибираємо, ми включаємо свою музику. Якщо нам погано, ми включаємо свою музику. Якщо нам немає чим зайнятися, ми включаємо собі музику. І треба йти вперед, слухати, розвиватися, культурні заходи завжди відвідувати. І знаєте, ця зараз гра на піаніно, що для нас звучала. Ця гра на піаніно, що зараз для нас звучала, це нові емоції і нові відчуття, які варто відчути кожному. Мукачівська школа мистецтв імені Степана Мартона вже не вперше організовує подібні заходи. Вхід вільний і безкоштовний. Тож стати дотичним до класичної музики і прослухати інструментальні композиції може кожен охочий. У Мукачеві планують оновити зелений ринок. У мережі показали, як виглядатиме будівля та територія. Будівлю планують реконструювати, оновити фасад і влаштувати підземний паркінг. Всередині встановлять нові прилавки для торгівлі. Підвальні приміщення перероблять під підземну автоматизовану автостоянку. Також реконструювати планують і наземний паркінг. Тут встановлять зарядки для електроавтомобілів. Загалом планують облаштувати 42 паркомісця. Фасад будівлі також оновлять. Біля входу по вулиці Ринково планують встановити кілька МАФів. Реконструкцію плану розвитку ринку в Мукачеві представили на архітектурно-містобудівній раді. Реконструкцію проводитимуть за кошти власника. Такою інформацією завершив випуск новин п'ятниці. Дякую за увагу. В студії для вас працювала Габріела Івантьов. Бережіть себе та своїх рідних. Вірте в нашу перемогу та спільними зусиллями ми обов'язково її наблизимо. А вже завтра моя колега Каріна Риган розкаже вам про найактуальніші події тижня, що минає. Тож не перемикайтесь і залишайтесь телеканалом М-Студіо. На все добре!